Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів. Містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Мене звати Аня, мені 19 років і... Так, я танцюю професійно вже. Вже давно. 15 років. Коли в мене буде дочка, якщо вона танцюватиме так само, як ти, я буду вдвічі щасливішим. А потім я прийшла на «Танцюють всі». Це був 8-й сезон. В 12 років я прийшла і... Пішло-поїхало. Сотня. Ти в суперфіналі. Я дійшла до четвірки, до прямих ефірів. Я четверте місце зайняла. Ну це був для мене такий досвід. Дуже-дуже прикольний. Такого в мене не було ніколи. Після проєкту я зрозуміла, що треба ще і ще працювати. Ще багато працювати, що продовжується і нині. Я зрозуміла, що це моє життя. Вже. Я почала їздити на конкурси міжнародні. І там мене помітили. Помітив директор берлінської школи. Так. І покликали мене на перегляд до школи. Я приїхала, здала всі іспити. І після цього мене запросили. І я хочу сказати, що в Україні дуже високий рівень сучасного танцю. От скільки я вже провчилась там, в Німеччині. Якби не моя база, яку я отримала тут, я думаю, що не було б такого результату, що є зараз в мене. Пройшло 7 років, і я знову тут. Я коли прийшла, в мене, знаєте, відразу така ностальгія. Побачила всі ці камери, сцену, і я така думаю, Боже, таке відчуття, наче це було тільки вчора. Час промайнув, ну, дуже швидко. Ну і мені вже 20-й рік. Уже не молода. Танцюватиму номер. Називається не Джульєта, не Жизель, а просто Ганя. Так, я танцюватиму про себе, про свій внутрішній світ, про те, як мене бачать люди. Навіть не про те, як мене бачать люди, а, мабуть, просто про себе, яка я людина, нічого і нікого не зображаючи. Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
якесь таке відчуття легкості зараз. От я станцювала, і це прямо для мене таке... Так, нарешті я була на сцені. Ось такі відчуття зараз. Це дуже, дуже круто. Не стримуй себе, танцюй життя. А сила волі – це твоє натхнення та драйв.